Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма «Кольорові сни». І ми її ведучі Людмила Іванівна. Та я, дівчинка Оленка. Малята, сьогодні з Оленкою ми вам розповімо українську народну казочку, яка називається «Лев та мишенятко». Отож, малята, слухайте. Жив був собі лев. І одного разу в літню спеку він ліг відпочити в холодочку та й заснув. Аж тут мишенятко вилізло з нірки та й побігло навпростець через лева. Малята, лев з просоння прокинувся, побачив мишенятко і каже: «Як ти, нещасний, посмів через мене ходити, дивися, хто тут перед тобою. Зараз роздавлю тебе однією лапою і сліду не залишиться». «Будь ласкавий, прости, – запищало мишенятко, – помилуй мене, нещасного, я не взначай потривожила тебе, не дави мене, я тобі колись в пригоді стану». Лев малята засміявся. Смішно йому стало, як то таке маленьке мишенятко може в пригоді левові стати цареві звірів. Лев тоді сказав до мишенятка: «Гаразд, іди своєю дорогою, а я піду своєю, але більше мені на дорозі не потрапляй». Мишенятко швиденько побігло геть, сховалося в бур'яні і дуже-дуже раділо, що не потрапило в лапи левові. Не пройшло малята й тижня, як лев потрапив у біду. Якось вночі гуляючи, він потрапив у тенети, заплутався там у сіті. Як він, малята, не пручався, ніяк не міг виплутатися. Мишенятко побачило, що лев у тенетах, і давай його рятувати. Прибігло і почало гризти тенети. Гризло, і за півгодини тенети були вже переточені. Лев, малята, випростався і подякував мишеняткові за те, що він його врятував. І далі пішов геть з того місця. Тут і Касті кінець, а хто слухав, молодець! Малята, намалюйте нам фрагмент сказки, яку ми щойно розповіли з Оленкою вам, «Лев та мишенятко». Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко? А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки. І в додачу ви, звичайно, отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І нагадаємо домашнє завдання. Намалюйте нам фрагмент до казки, яку ми з Оленкою розповідали вам на початку нашої передачі. Як називається, Оленко, казочка? А казочка називається «Лев і мишеня». Переможці стане, малята, призик-сюрпризик. Але не забувайте, що малювати треба фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv. Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!